Напевно, в ній було оприлюднено загальноукраїнське дослідження, яке провела група «Рейтинг», згідно з яким Чернігів потрапив у п'ятірку лідерів серед 22 інших обласних центрів. І за рівнем задоволеності міською владою ми на четвертій позиції. І все ж таки, як ми сьогодні вже неодноразово чули, що у соціальних мережах дуже часто, ну іноді, люблять вас критикувати, але звучать і конструктивні пропозиції. Чи розрізняєте ви критику і конструктивні пропозиції, і як на це реагуєте? Дякую за запитання. 2 хвилини часу. Я дійсно підтверджую, що на замовлення Інституту IRI Сполучених Штатів Америки групою «Рейтинг» було досить ґрунтовне зроблено дослідження по всій території України серед всіх обласних центрів. І в нас дійсно є позитивна динаміка в усіх питаннях, окрім безбар'єрного доступу. Безбар'єрний доступ містяни відмітили, що ми недостатньо тут працюємо. В цілому місто посідає позицію по багатьох питаннях в десятці, 10-11 місто, 5-4. По рівню корупції оцінюється як найнижчий рівень корупції серед усіх обласних центрів. Я би запросив би вас, як журналістів, проаналізувати ці дослідження, вони є в відкритому доступі. Те, що стосується критики, знов-таки, я запрошую всіх людей, які тільки знаходять себе і свою реалізацію в негативі, в перебуванні в такому негативному полі, все-таки виходить іноді в місто, дивитися на це місто, спілкуватися з громадянами, визнавати, що все-таки місто за останні 2 роки воно змінюється, і громадяни визначає, що місто змінюється в правильному напрямку, розвивається в правильному напрямку. І ті пропозиції, які є конструктивними, які містять не тільки критику, що все вкрали, що все дорого, що все погано, що ну, скрізь негатив, я обов'язково сприймаю, тому що я щотижня роблю моніторинг ЗМІ, і будь-які речі, які є, ну скажімо, по яких є конкретні пропозиції, я на них реагую.